Вітаємо сьогодні вас на нашому вебінарі за темою «Національно-патріотичне виховання учнів закладів професійної професійно-технічної освіти». Спікер нашого вебінару – Пополь Олександр Анатолійович, викладач Державного навчального закладу «Запорізький будівельний центр професійно-технічної освіти». Надаю слово спікеру. Будь ласка. Добрий день, я Попіль Олександр Анатолійович, викладач Запорізького будівельного центру. Підготував для вас виступ за темою «Національно-патріотичне виховання учнів закладів професійної, професійно-технічної освіти». На сучасному етапі українського державотворення надзвичайно актуальною є проблема виховання у молодого покоління патріотичних почуттів, активної громадянської позиції, сприяння усвідомлення учнями свого громадянського обов'язку на основі національних і загальнолюдських духовних цінностей. Патріотизм є нагальною потребою держави, якій необхідні національно свідомі громадяни, здатні забезпечити країні гідне місце в цивілізованому світі. Особистості, які своєю діяльністю, любов'ю до батьківщини прагнуть створити суспільство, зацікавлене в тому, щоб саморозвиток особистості, ставлення її патріотичної самосвідомості здійснювалося на моральній основі та визнанні пріоритету прав людини. Василь Олександрович Сухомлинський вважав, що школа повинна виховувати в учнів прагнення до беззавітного служіння батьківщині, до активної трудової і суспільної діяльності. Складові національно-патріотичного виховання – це громадянсько-патріотичне виховання, яке спрямоване на формування цінностних орієнтирів і громадянської самосвідомості у молоді. Повинно здійснюватися на прикладах героїчної боротьби українського народу за самовизначення і творення власної держави, ідеалів свободи, соборності та державності. Духовно-моральне виховання спрямоване на прищеплення і розвиток моральних почуттів, міцних переконань і потреби поводити себе згідно з моральними нормами, прийнятими в суспільстві. Виховання патріотизму, колективізму, свідомої дисципліни та організованості, громадянської і соціальної відповідальності, непримиренності до аморальних вчинків людей, до порушення норм і правил культурної поведінки. І більш детально я хочу звернути вашу увагу і зосередитись на ньому. Це військово-патріотичне виховання. Складовою системи національного виховання є військово-патріотичне. Патріотичне, що передбачає вироблення високого ідеалу служіння народові, готовності до трудового та героїчного подвигу в ім'я процвітання української держави. Воно покликано формувати громадянина-патріоти, виробляти у нього глибоке розуміння громадянського обов'язку, готовність в будь-який час стати на захист батьківщини, оволодівати військовими і військово-технічними знаннями, спонукати до фізичного самовдосконалення, а також вивчати бойові традиції та героїчні сторінки історії українського народу, його збройних сил. Напрями військово-патріотичного виховання – це державний, соціальний, військовий, психолого-педагогічний і правовий. Патріотичне виховання базується на Конституції України, законах України, указах Президента України та постановами Верховної Ради,
з якими можна ознайомитись за посиланням на слайді. Завдання військово-патріотичного виховання. Військово-патріотичне виховання – це цілеспрямований, організований процес формування готовності юнаків до строкової військової служби в Збройних силах України. Його зміст і завдання визначається Конституцією, законами України, військовою присягою та військовими статутами. Компоненти військово-патріотичного виховання – це освітня готовність, фізична готовність, психологічна готовність, соціальна готовність і духовна готовність. Освітня готовність – це передусім обсяг знань героїчного минулого українського народу, історії його Збройних сил. Воно передбачає також певний обсяг допризивної підготовки, фізичної культури, спорту, гігієни, побуту. Фізична готовність передбачає певний рівень розвитку юнаків, фізичної сили, витривалості, спритності, швидкості в рухах, сформованість необхідних для військової діяльності рухових навичок та вмінь. Психологічна готовність включає в себе позитивну мотивацію участі учнів у військово-патріотичних заходах. Соціальна готовність передбачає вірність бойовим та національним історичним традиціям, військовому обов'язку, присязі та військовому статуту, високу дисциплінованість, конструктивну, соціально-комунікативну, громадську, корисну та національно-громадянську активність. Духовна готовність проявляється в наявності ідеалу, в пошуках допризивниками життєвого смислу і цінностей, в самоусвідомленні свого «я» – фізичного, психічного, соціального, самоочищенні та самовдосконаленні. Методи військово-патріотичного виховання – це переконання, стимулювання, особистий приклад і самопідготовка. І форми військово-патріотичного виховання – в своїй доповіді я на них хочу зосередитись більш детально. Волонтерська діяльність. Ми розглядаємо волонтерство як усвідомлений, високоактивний і суспільний рух, до якого може долучитися кожна людина. Маємо можливість формувати яскраві, стійкі почуття патріотизму, що стануть підґрунтям не лише моральної стійкості, а й високої духовності. Тому що в реаліях сьогодення волонтерство є синонімом поняття патріотизм. Волонтерами нашого будівельного центру були зібрані кошти у розмірі 8 тисяч гривень, харчі, одяг та теплі речі, предмети першої необхідності. На прохання військових виготовлені маскувальні сітки. Працівники та учні центру доставили зібрані речі до військової частини під Маріуполем, в якій проходив службу на той час майстер виробничого навчання центру Єсін Віктор Михайлович. Ще однією з форм військово-патріотичного виховання – є всеукраїнська дитяча юнацька військово-патріотична гра «Сокіл Джура». Метою гри «Джури» є виховання юних патріотів України на засадах національної гідності, високої самосвідомості та активної громадянської позиції, здорового способу життя, духовно багатої та фізично розвиненої.
Конкурсна програма гри спрямована на здобуття до призовниками відповідних навичок та вмінь. Із стройової підготовки – це конкурс «Поряд», стрільби з пневматичної зброї, визначення рівня знань з військової історії сучасних Збройних сил України – це конкурс «Відум», надання першої долікарської допомоги, виконання рятувальних робіт – конкурс «Рятівник», виявлення витривалості і відваги – конкурс «Смуга перешкод», також конкурси «Перетягування линви» і конкурс «Бівак». В цьому році ми вперше взяли в цій військово-патріотичній гри участь серед шкіл Хортицького району. І надалі будемо приймати участь кожен рік. Також однією з форм військово-патріотичного виховання є бесіди, розповіді, зустрічі з ветеранами війни, військової служби, учасниками АТО. В квітні 2018 року до нашого центру завітав наш випускник, учасник АТО Фрейліх Сергій Юрійович, який щойно звільнився з лав Збройних сил України. Він розповів учням про особливості служби в Збройних силах України, про якості, які необхідно в собі виховувати майбутнім воїнам. Також в нашому центрі проходять військово-спортивні ігри і змагання. 6 грудня вся країна відзначає День Збройних Сил України. І в цей день в нашому будівельному центрі традиційно проводиться військово-спортивне свято, присвячене цій знаменній даті. Мета заходу – виховання серед учнів почуття патріотизму, повагу до Збройних Сил України, підвищення рівня вихованості, кращої фізичної підготовки наших допризивників відповідно до вимог програми предмету «Захист Вітчизни». І з метою закріплення знань, умінь і навичок на завершальному етапі навчання з допризовної підготовки. Адміністрація нашого центру запрошує почесних гостей. Це представники Хортицької районної адміністрації та Хортицького військового комісаріату, воїнів АТО, представників Ради ветеранів, наших випускників, які звільнилися з лав Збройних сил України. В програмі військово-спортивного свята конкурси з вивчаємих юнаками таких розділів предмету «Захист Вітчизни». Основи цивільного захисту – це конкурс одягання протигазів та загальновійськового захисного комплекту. Тактична та вогнева підготовка – це в конкурсі подолання перешкод юнакам прийшлося повзти по тунелі, стрибати по кочкам та стріляти в цілі з пневматичної гвинтівки. Прикладна фізична підготовка. Свою фізичну підготовленість учасники змагань продемонстрували в конкурсі комплексно-силової вправи. Вогнева підготовка. Конкурс спорядження магазину автомата АК-74. Статути Збройних сил України. Юнаки показали знання військових звань в конкурсі «Як стати генералом». Стройова підготовка та найважчий конкурс по перетягуванню линви, який визначив, яка ж команда сильніша. Прикрасою свята були музичні паузи, пісні, флешмоб, які підготували дівчата центру. В нашому учбовому закладі проводиться також конкурс на кращий бойовий листок на тему 6 грудня – День Збройних сил України. Також однією з форм військово-патріотичного виховання є військово-спортивний конкурс «Призовник» для працюючої та студентської молоді, який організований управлінням молоді, фізичної культури та спорту облдержадміністрації та обласним центром патріотичного виховання молоді. Основною метою конкурсу «Призовник» є виховання патріотичних переконань у
молоді призовного віку, підготовка до військової служби та залучення молоді до оборонно-масової та військово-спортивної роботи. Крім цього, конкурс надає можливість підліткам та молоді випробувати свою силу духу, фізичний гарт, сформувати стійкі патріотичні переконання та почуття гідності, мужності та стійкості. Учасники конкурсу – це молодь призовного віку від 18 до 27 років. Базою для його проведення є військове містечко військової частини А-1978 на уральських казармах. Самі змагання проводяться в кілька етапів та традиційно передбачають конкурс строю та пісні, військово-прикладну естафету, неповне розбирання та збирання автомата АКС-74, виконання нормативів у засобах захисту, надання першої домедичної допомоги в умовах бойових дій, змагання зі стрільби, підтягування у бронежилеті, спеціалізований крос, військово-прикладну естафети, психологічну смугу перешкод. Незважаючи на результати, у цих змаганнях не може бути переможених, бо вже сама участь у ньому є перемогою над байдужістю, свідченням готовності вчитися захищати батьківщину. На жаль, в цьому році терміни проведення військово-спортивної гри «Призовник» зіпали з проведенням джури, і тому нам довелося вибирати, де ж приймати участь. І керівництво, директор нашого центру вибрав джуру, тому що це є ще й профорієнтаційна робота серед шкіл Хортицького району. Сподіваємося, що в наступному році ми приймемо участь як у призовнику, так і у джурі. Також, як однієї з форм військово-патріотичного виховання, це є спортивно-масовий захід «Козацькі розваги». Він вже традиційно майже 10 років проводиться в Запорізькій області, тому що спочатку його проводила тільки Запорізька область. І на декілька років назад на Республіканській методичній раді керівників і викладачів фізичного виховання цей конкурс презентувала на той час керівник методичного об'єднання нашої області Неткала Ольга Харитонівна. І зараз цей спортивно-масовий захід є як один із етапів всеукраїнських спортивних ігор «Козацька наснага». До програми спортивних ігор серед учнів професійних закладів освіти «Козацька наснага» входять такі змагання та конкурси: втеча з полоненого з неволі, підтягування у висі, змагання з гирями, перетягування линви, піднімання козака, боротьба на пасках, метання довбні і естафета «Герць козацьких джур». В цьому навчальному році, 2018-му, учень нашого центру Дворецький Максим зайняв перше місце у підтягуванні висі в абсолютній першості. Також однією з форм військово-патріотичного виховання є змагання зі стрільби з пневматичної гвинтівки. В нашому центрі ці змагання вже традиційно проводяться, де приймають участь абсолютно всі члени педагогічного колективу.
Це керівництво на чолі з директором, викладачі та майстри виробничого навчання, наша бухгалтерія, а також наші учні і педагогічні працівники особистим прикладом доводять нашим учням, як треба стріляти з пневматичної гвинтівки. Також традиційно в нашому центрі проходять змагання серед учнів, які проживають у гуртожитку. Це конкурс «Нумо хлопці». На учасників та глядачів очікує яскрава та насичена конкурсна програма, змагання зі строєвої та загальної фізичної підготовки, силовий конкурс, вікторина на військову тематику, конкурс найкращих компліментів дівчатам, гумористична гра перевтілення, конкурс талантів, армреслінг і дартс. Також однією з форм військово-патріотичного виховання є пошукова краєзнавча робота. Учень нашого будівельного центру Содомов Кирило, який навчався у групі 8 оператор комп'ютерного набору під керівництвом викладачів предмету «Захист вітчизни» у 2016 році прийняв участь в обласному конкурсі пошукових робіт «Сила, мужність, честь» в номінації «Освітяни на лінії вогню», де посів почесне третє місце. Головна мета конкурсу – активізація пошуково-патріотичного руху серед учнівських колективів, їх пошуково-дослідницької діяльності з увічненням бойових подвигів наших земляків-героїв, які захищали державний суверенітет і територіальну цілісність України під час проведення антитерористичної операції у Донецькій та Луганській областях. Такий герой – наш Антон Миколайович Пеньков, яким ми дуже пишаємось. Наш, бо він вихованець нашого навчального закладу. 15-річним юнаком він прийшов до нашого ПТУ номер 31 у вересні 2003 року. З січня 2015 року був призваний на військову службу під час мобілізації з посади заступника директора з навчально-виробничої роботи. Як кращий учень Антон Миколайович залишився в ПТУ 31 лаборантом, а після закінчення вузу працював майстром виробничого навчання. З березня 2011 року працював викладачем інформатики, заступником директора з навчально-виробничої роботи. На даний час він працює заступником директора з навчально-виробничої роботи Запорізького вищого професійного училища «Моторобудівник». Також однією з форм військово-патріотичної роботи є Дні та місячники захисника України. Назва цього свята говорить сама за себе. Захист своєї вітчизни від зазіхань з боку тих, хто час від часу намагається загрожувати державним засадам будь-якої країни – свята справа, яка вимагає від людей сміливості, честі та відваги, дуже часто величезної самопожертви і колосальної самовіддачі. В жовтні в Запорізькому будівельному центрі проводиться вже традиційно захід до Дня захисника України. У 2017 році під гаслом «Відповідь нескореного народу», а у жовтні цього року під гаслом «Сила нескорених». На святі керівництво нашого центру запрошує почесних
гостей. На той час це був виконуючий обов'язки військового комісара Хортицького районного військового комісаріату капітан Черненко Роман Віталійович, старший сержант Демченко Павло Сергійович та випускник нашого навчального закладу, учасник антитерористичної операції у Донецькій та Луганській областях Хочало Віктор. Також однією з форм військово-патріотичного виховання є Дні пам'яті. Наш священний обов'язок – зберігати в пам'яті і глибоко вшановувати наших предків, тих людей, котрі становили наше родинне дерево, єднали наступність наших родин і пішли у вічність насильницькою, мученицькою смертю. Ми, українці, ми патріоти нашої незалежної держави. Ми, як єдина нація, повинні жити життям усієї держави і в години радості, і в години трагічного смутку. Військово-патріотичне виховання є складовою розвитку особистості, а тому його необхідно проводити систематично, цілеспрямовано і наполегливо в освітньому процесі, в єдності всіх його складників, спільними зусиллями педагогічного колективу, сім'ї, громадських організацій та об'єднань, військових районних комісаріатів, ветеранами Збройних сил України та учасниками АТО. І коли кожен учень буде підніматися сходами, які ви бачите на слайді, коли він вчора замислився, сьогодні усвідомив, а завтра це стало переконанням, що я патріот, значить, цілі, які ми з вами ставили, ми їх досягли. Дякую за увагу. Ближче, давай, будь ласка. Чи є запитання до Олександра Анатолійовича? Ближче, щоб вас видно було. Так, чекаємо, ще є запитання. Будь ласка. Так, бачимо, давайте ближче зараз. Вільного будь інтернет. Дякую за зістовий виступ та за яскраву презентацію. І вам дякую. Дякую вам. Чи є запитання? Ну, Олівця. А, Олівець. Ну, побачили. Дякую, дуже цікаво було, ми написали також. Дякуємо вам. Всього лепчика. Дякуємо, Даніна. Ми бачимо, запитань немає. Дякуємо вам і до побачення, і до наступних зустрічей. До побачення. Дякуємо вам, спікеру нашому.